Депутат Чернівецької міської ради Василь Проданий, гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас. Вітаю. Василю Сафроновичу, сьогодні депутати Чернівецької міської ради нарешті проголосували за виконком з 18 осіб. Так? Можна сказати, що поставлена крапка нарешті у визначенні кількісного складу виконавчого комітету. Але можете нам роз'яснити, чому так довго затягувався цей процес вирішення цього питання? Та ні, ну чому довго? На попередній сесії було прийнято рішення про 18 і з певною аргументацією. Сьогодні, по суті, було підтверджено цифра 18, але прибрали те формулювання, яке міський голова вважав незаконним. Люди не можуть зрозуміти, чому все-таки в інших містах України так давно вже сформований виконком, а в Чернівцях це затягується. По суті, йде нормальний процес формування виконавчого комітету. Тут є певні непорозуміння між міським головою і депутатським корпусом. Це виконавчий комітет міської ради, тому депутати міські вважають, що вони вправі узгоджувати з міським головою кандидатури на посаду членів виконавчого комітету. Міський голова до сих пір, по суті, десь пропонує ті кандидатури, які хоче він. Аргументація депутатського корпусу, що це виконавчий орган міської ради. Депутати міської ради і міська рада – це представницький орган, вони представляють всіх чернівчан. Тому, а виконавчий комітет – це виконавчий орган міської ради, тому саме кандидатури, які мають бути запропоновані в виконавчий комітет, мають бути погоджені з міською радою і, по суті, мають співпрацювати з міською радою і представляти міську раду, тобто виконувати ті рішення, реалізовувати, які приймає міська рада. Саме тому депутатський корпус хоче, щоб це були кандидатури погоджені між міським головою і депутатським корпусом. А ніяких обговорень не було, так? Ну, пропонували фракції свої кандидатури. Ну, наприклад, з тих 17 кандидатур, ну, секретаря не подали, і міський голова входить за посадою. По суті, з тих 19 членів виконавчий комітет пропонував на четвер міський голова. І з тих 17 кандидатур, що були вже озвучені, то тільки троє були такі, які пропонували партії. А решта міський голова запропонував кандидатури, ну, по суті, десь на власний розсуд. У нього було звернення якихось громадських організацій, якихось об'єднань громадян, і він на власний розсуд вибрав тих 17 кандидатур і нам пропонує. Ми вважаємо, що ну, трошки має відбуватися інакше. Затвердження виконавчого комітету напряму залежить і виключно залежить від міської ради. Тому затвердити залежить від нас, він подає, і ми б хотіли, щоб це була узгоджена позиція і депутатського корпусу, і міського голови. Тут варто людям роз'яснити, що ж це таке виконком, які в нього функції, так, на що він впливає, на що не впливає, щоб ми могли зрозуміти значення виконавчого комітету. Ну, більшість рішень, які приймаються депутатами, депутати самі не реалізовують тих рішень, які вони приймають. Це представницький орган, який приймає рішення, а виконувати ці рішення мають виконавчі органи міської ради. Це і департаменти, і управління, і в тому числі виконавчий комітет. Виконавчий комітет, по суті, це той орган, який напряму вже виконує рішення міської ради і слідкує за виконанням рішень міської ради всіма іншими виконавчими структурами міської ради. На вашу думку, хто в першу чергу повинен увійти до виконкому? Звичайно, це мають люди бути фахові, це мають бути люди відомі, це так само мають представники бути і волонтерських організацій, і вимога часу, щоб це були представники атошників. Тому самі ці люди мають бути в виконавчому комітеті, але таких людей багато в Чернівцях насправді. От так, як має відбуватися цей відбір? Тому міська рада хоче разом з міським головою узгодити ці кандидатури перед тим, як вони будуть пропонуватись на голосування на сесії міської ради. Щоб депутатський корпус, наприклад, голови фракцій сіли за один стіл з міським головою і просто узгодили всі ці кандидатури просто поіменно. Також Олексій Каспрук озвучив, що хоче у виконкомі бачити очільника поліції міської, а також і очільника податкової адміністрації. Ваша думка щодо цих осіб? Ну, міліція, поліція
немає таких повноважень. Виконавчий комітет має певні повноваження. А згідно закону про поліцію, там 24 стаття, додаткові повноваження, крім тих, що має сама поліція, тобто додаткові такі, як є у виконавчому комітеті, не можуть бути покладені на поліцію. Тому по закону представник міліції просто не може бути в виконавчому комітеті. Що стосується бачення Олексія Павловича про те, що керівник податкової міської має бути в виконавчому комітеті, ну, це його бачення. Тобто треба сідати, обговорювати, дивитись, чи нормально це, чи не нормально. Одна з фракцій виступила проти цієї кандидатури. Тобто треба все сідати і обговорювати. Підходить він, не підходить, для чого це робиться. От і все. Просто узгоджена позиція має бути депутатського корпусу і міського голови. Сьогодні Ярослав Петришин так виступав із тим, що Микола Загарюк не повинен бути в виконкомі, тому що там його відомстві є багато людей з заплямованою репутацією. Варто дослухатися до заяви депутата? Та ж, звичайно, треба обговорювати, треба думати, треба дивитись, чи підходить він, чи не підходить, наскільки це вагомі аргументи. Це ж не Загарюк сам брав хабарі, це його підлеглі. Так. І тому, ну, звичайно, він відповідальний за своїх підлеглих. Але чи це напряму його провина, це ж, я не знаю, там, якби було доведено, що вони це разом робили, то, звичайно, Загарюку не місце ні в виконкомі, ні взагалі в податковій. І тому, я кажу, треба сідати, радитись, обговорювати, чи треба його в виконавчому комітеті, чи не треба. Василю Сафроновичу, ви були членом виконкому, тоді він складався з 10 осіб, так? Тепер вже майбутнє буде з 18. Як ви гадаєте, це покращить роботу самого органу? Ну, насправді не залежить від кількості людей роботи виконавчого комітету. Я рахую, що чим більше чернівчан залучено до роботи в органах місцевого самоврядування, тим краще. Тому, мені здається, 18 краще, ніж 10. Більше людей, більше думок, більше конструктиву. Більше людей, більше залучених чернівчан до процесу місцевого самоврядування. Наприклад, я до тих пір, поки не став сам членом виконавчого комітету, я абсолютно не розумів, що там відбувається, які рішення там приймаються. Якось так, тоді не було прямих трансляцій ще, до того, як я був членом виконавчого комітету. Тому чим більше людей буде залучено до роботи і в міській раді, і в виконавчих органах, тим краще для міста. Якщо згадувати ще сьогоднішнє засідання, то я процитую Володимира Бешлея, він казав, що мер все-таки починає шантажувати міських депутатів. Йшла мова про те, що якщо депутати захочуть ветувати попереднє рішення щодо складу виконкому, то він звернеться до суду. Він казав, що якщо депутати подолають вето, то він буде звертатись до суду. Це, мені здається, нормальний процес, коли кожен суб'єкт владних повноважень хоче десь більше взяти цих повноважень собі, більше контролювати. Я думаю, що всі ми дорослі люди, і ми знайдемо спільну точку зору, і все на собі йдеться без вето і без подолання вето. Тобто просто сядемо, домовимось, як працює міська рада, як працює міський голова, і будемо працювати на благо міста Чернівці. Мер часто заявляє, що деякі депутати палки в колеса вставляють, хочуть якось заважати роботі самих депутатів на сесії. Що ви на це можете відповісти? Відчуваєте таке? Це позиція міського голови, я думаю, більше політична для телебачення, для брифінгів, прес-конференцій. Насправді набагато краще працює теперішня міська рада, ніж попереднє скликання. Я думаю, що більшість чернівчан пам'ятають, як проходили сесії в попередньому скликанні, як проходять зараз. Абсолютно злагоджено, спокійно. Всі сесії завершуються за один день, так що абсолютно нормальний склад міської ради, нема там ніяких вставлянь палок в колеса, так що нормальний абсолютно склад міської ради. Також сьогодні свободівець Андрій Ілюк спитав мера щодо звернення до парламенту та президента України щодо відставки Кабміну. Яка відповідь прозвучала? Міський голова сказав, що він не знає, що відбувається з цим рішенням, але вже так серед депутатів ходять чутки такі, я думаю, що вони не безпідставні, що хтось звернувся до суду і це рішення було скасовано судом. Мені
здається, що суд не має права втручатись в такі рішення. Це рішення, це думка міської ради, і скасовувати думку депутатів, ну, мабуть, не може жоден суд. Так себе вели судді за часів Віктора Януковича, але сьогодні, мені здається, що судам абсолютно не варто втручатися в місцеве самоврядування. Але, точніше, ми всю інформацію отримуємо в четвер на сесії, сказав Олексій Павлович, що дав доручення підготувати всю інформацію по цьому, скасовано на судом, не скасовано, що відбувається з цим рішенням, хто, ну, на якій стадії ситуація з цим рішенням. Тобто в четвер ми будемо все знати. Для вас важливе це питання, будете контролювати? Ну, звичайно, я би дуже так само хотів на сесії в четвер почути, що відбувається з цим рішенням. Воно виконано, не виконано, воно було покладено особисто на міського голову, тому, ну, подивимося. Це, по суті, була думка міського депутатського корпусу, який відображає думку більшості чернівчан. Тому давайте подивимося, буквально тут почекати нам ще день, півтора, і подивимося, що відбувається з цим рішенням. Ну і ще одна важлива тема – це коли ж нарешті матиме секретаря міської ради? Це, з одного боку, важливе рішення, з іншого боку, це не особливо впливає на життєдіяльність міста. Це, по суті, та посада, яка більше впливає на депутатський корпус, на роботу, на документообіг, на роботу з депутатським корпусом. Це, ну, майже ніяк не впливає на життя чернівчан і життя міста. Це не господарська посада, це більш організаційна. Тобто, що робить секретар? Можете зараз нам розповісти, тоді ми зможемо зрозуміти його значення. Звичайно. Тобто він готує документи на сесію, він готує комісії, він дивиться за тим, щоб документообіг в міській раді відбувався нормально, правильно, згідно регламенту, згідно закону. Тобто, по суті, на життєдіяльність господарського міста ця посада ніяк особливо не впливає. Чи можемо зараз передбачити можливих кандидатів? Мені зараз важко сказати, як це бачить міський голова, але ми, як фракція, яка отримала найбільшу підтримку чернівчан, звичайно, хотіли, щоб в першу чергу розглядалась кандидатура від фракції рідного міста. Тобто, якщо вона не отримує підтримки депутатського корпусу, ну, значить, треба буде розглядати якусь іншу кандидатуру. Але мені здається логічно, щоб фракція, яка отримала найбільшу підтримку чернівчан, хоча б мала можливість для того, щоб її кандидатуру розглянули на сесії міської ради. Це абсолютно нормально, логічно і по-європейськи. Чи думали вже над кандидатом? Та, звичайно, у нас, ну, мені здається, що одна з найпотужніших фракцій, з найпотужнішим складом, тому проблем з кандидатурами у нас точно не буде. Але оголосити ім'я, прізвище? Можна оголосити, але давайте вже дочекаємося, коли це буде офіційно висунення цієї кандидатури, тоді будемо обговорювати її. Ми з вами раніше ще в цьому році не спілкувалися, то я хотіла почути вашу думку, чому ж тоді не обрали Сєхова? Як мені здається, міський голова зробив, ну, не зовсім правильно, що запропонував кандидатуру Сєхова, не обговоривши детально із депутатським корпусом. Ну, буде секретарем Сєхов чи не буде секретарем Сєхов, все ж таки залежить від депутатського корпусу. Тому перед тим, як висунути цю кандидатуру, треба було чітко проговорити з усім депутатським корпусом, чи буде вона підтримана. А просто виставляти людину на голосування, чи кандидатуру цю на голосування, ну, не маючи підтримки депутатського корпусу, ну, було неправильно. На своїй прес-конференції, яку ви давали нещодавно, ви казали, що ви готові до співпраці з міським головою, а сам мер готовий? Ну, мені здається, що завжди люди готові до співпраці, але з обох боків є, ну, деякі побоювання. Я думаю, що треба просто більше спілкуватись, більше шукати спільних точок дотику, і, в принципі, ціль у нас спільна і одна – спільними зусиллями працювати на користь міста, на користь чернівчан. Тому треба через спілкування, через зустрічі прибирати ці непорозуміння, прибирати ті моменти, які роз'єднують, шукати ті моменти, які об'єднують, і працювати разом
на Чернівці, на громаду, на суспільство наше. Ви часто наголошуєте на тому, що через спілкування, через обговорення, через зустрічі, тобто можете зараз сказати, що мер якось не йде охоче, так, на спілкування? Уникає? Чому це може бути? Ну, я не можу сказати, що уникає, але може ще не так багато часу пройшло після виборчої кампанії. Виборчі кампанії, ну, зазвичай проходять дуже активно, дуже, ну, часто агресивно, коли сторони політичні чи політичні суперники один на одного виливають, в тому числі, багато бруду. Це треба забути, це треба відставити в сторону, забути всі образи минулих років і місяців і шукати спільну точку зору і працювати разом. Не буде нормальної роботи в місті, якщо депутатський корпус буде дивитися в один бік, а міський голова в інший. І тому треба виробляти спільну позицію разом і разом працювати на користь міста. Міський голова може мати особисту образу на вас? Ну, міський голова все ж таки представляв якусь політичну силу, він йшов з якимись людьми. Ну, якщо брати конкретно по фаміліям, мені здається, що багато в чому дії міського голови, чи міський голова багато в чому керується тим, хто голосував, наприклад, за припинення повноважень Федорука, а хто не голосував. Це ми бачили і по виконавчому комітету, і по багатьом іншим речам. Ті люди, які виступали проти Федорука, насправді ніде не пропонуються, на них нібито як міський голова наклав вето. Я вважаю, ну, умовно кажучи, я вважаю, що це не може бути причиною для того, щоб не брати людину на ту чи іншу посаду, чи не пропонувати їй виконавчий комітет. Це залишилось в минулому. Не треба образи минулих років переносити на сьогодення. Від цього нічого гарного не вийде ні у цих людей, ні взагалі у громади. Тобто забути і дивитись, не дивитись назад, а дивитись вперед. Угу. Тобто з ваших слів я розумію, що Олексія Каспрука може бути образа через призму історії з Миколою Федоруком, так? Наскільки вони наближені між собою? Ну, вони представляли там довгий час одну політичну силу, вони були поряд не тільки в цій політичній силі. Олексій Каспрук багато років працював радником у Миколи Трохимовича. Тому, звичайно, ці люди, ну, десь пов'язані, десь це одна команда, але незважаючи на всі ті речі, треба все ж таки, я кажу, забути образи минулих років і переступити через це і йти далі, тому що неможливо йти вперед, якщо в тебе голова повернута назад. Які зараз у вас стосунки з Миколою Федоруком? Я з Миколою Федоруком спілкувався тільки один раз в житті, це було хвилин 5 в 2011 році, перед тим, як Микола Трохимович пропонував мою кандидатуру на посаду виконавчий комітет. Більше жодного разу ми не спілкувались, інколи ми бачили один одного, ну, може, пару раз привітались, коли ми проходили один повз одного, а так, ну, більше ніколи не спілкувалися. Цікаво. А як тоді в нього з'явилася ідея, щоб ви були у виконкомі? Це було подання фракції «Наша Україна», і тоді Микола Трохимович Федорук, всіх людей, які запропонували партії, він висунув, от запропонувала партія цих двох осіб, він висунув і членом виконавчого комітету. Тобто мене тоді пропонувала фракція «Наша Україна», мене і Коломійця, вона в виконавчий комітет, і ми там працювали, по суті, як висуванці від «Нашої України». З вашого боку, образ на Федорука чи на Каспрука взагалі немає? Та ні, звичайно, які можуть бути образи, коли мова йде про спільну роботу на місто, на чернівчан, на громаду. Тобто ми всі тут живемо, тут живуть наші батьки, діти, і нам треба спільними зусиллями робити життя краще. Тому, якщо ми будемо ображатись, ну, це буде приводити тільки до непорозумінь, до негативних наслідків. Це абсолютно треба не сприймати, ну, треба це відкласти в бік і не тягнути це в майбутнє. Тобто, за вашими словами, зараз склад міської ради набагато краще, ніж попередній, конфліктів в ньому немає, хочеться просто більше обговорень, більше спілкування із міським головою, так, щодо призначення важливих людей, так, на посади, щодо нагальних проблем у місті? Ну, звичайно, тобто, депутатський корпус, ну, я ще раз повторю, як працює депутатський корпус, ну, наприклад, особисто мені дуже подобається.
все проходить конструктивно, спокійно, без того, щоб хтось зривав сесії, щоб хтось там одне на одного кричали. І ну, єдине, що мені, наприклад, не подобалось на початку цієї каденції, що деякі дуже важливі речі, наприклад, як взяття кредитів, проводилось ну, без обговорення, без оприлюднення. За сьогодні принесли документи, а завтра вже голосуйте рішення на вартістю 500 мільйонів гривень. І причому ці всі речі ще й не в гривнях, а в євро. Наприклад, там тільки за останній місяць вартість валюти зросла на 10%. По суті, наш борг, ми ще не почали гроші використовувати, а наш борг вже зріс в гривнях на 10%. Тобто мені здається, що це неправильно так робити. І це одне питання, а ще більше не подобається, що по суті під тиском міську раду депутатський корпус заставили проголосувати за ці рішення. А чому під тиском? Тому що коли було питання по енергозбереженню, в залі привели директорів шкіл, садочків, які, звичайно, хочуть, щоб на їхню школу прийшли гроші. Але ці гроші треба ж і повертати буде, звичайно. І у нас 100 дитячих і шкільних установ, а отримують гроші тільки 30, а 70 не отримують. А потім, коли ми будемо вертати ці гроші, це беремо чужі, а вертаємо свої. Чи в змозі ми будемо вертати? Це дуже великі суми. І чи залишиться у нас кошти потім на дороги, на лікарні, на ті ж харчування в школах? І саме тому я вважаю, що так приймати рішення неправильно. Коли сидить 30 вчителів ззаді директорів шкіл і кричать ганьба, ну це ну так не приймається рішення в міській раді. Ви знаєте, я так думав про тих вчителів, може вони керувалися і благими намірами. Але ну, я би не хотів, щоб, наприклад, моя дитина вчилась в школі, де директор так себе поводить на сесії, кричить, вигукує. Ну, це ж ну, директор школи, він має бути взірець поведінки. Тобто, якщо ти хочеш щось сказати, чи ти маєш свою думку, будь ласка, вийди на трибуну і озвуч, чому саме треба підтримувати. Ну, ніяк не криками і вигуками ганьба. І прийшов молодий депутатський корпус, десь, ну, я ж так бачив, якась частина, причому велика частина депутатів, ну просто десь злякалась. І щоб не виглядати негарно, просто проголосували за ті рішення без обдумання і без обговорення. Я вважаю, що це абсолютно неприпустимі речі в таких ситуаціях. Під кінець року завжди виникає питання про неосвоєні кошти. Пам'ятаєте, от зараз ви можете стверджувати, що берете під контроль, як витрачаються кошти, на які потреби, нагальні чи ненагальні. Ну, як депутатський корпус може контролювати ці речі? Він не може контролювати, він не контролюючий орган, він затвердив бюджет, він депутатський корпус вирішив, на що ті гроші мають іти, а вже виконавчі органи мають ці гроші реалізувати. Ну, в цьому році нереалізовано залишилось майже 200 мільйонів гривень. 188 мільйонів гривень не були реалізовані в цьому році. Ну, знову ж таки кажу, інфляція, ріст курсу, він знецінює ці гроші. Гроші, якщо є, вони мають використовуватись. І депутатський корпус може тільки рекомендувати і міському голові, і звертатись до міського голови, і до виконавчих органів, щоб вони використовували ті кошти, наявні, які є на рахунках міської ради. Піднімати просто ці питання, постійно ну, про них говорити? Ми, по суті, кожен раз їх піднімаємо, але ну, поки ну, все ж таки є проблема з тим, що гроші не використовуються. Мало того, наприклад, як по департаменту земельному, взагалі субвенцію, яка прийшла з держави 5,5 мільйонів, субвенція, якщо приходить з державного бюджету і вона до кінця року не реалізовано, то ці кошти просто повертаються до держави і вже, по суті, тільки по одному департаменту, тільки по одному Миколайчука кінотеатру ми втратили 5,5 мільйонів. На сьогоднішній день ну, жодна людина не понесла ніякого покарання, навіть нема звичайної якоїсь догани цьому керівнику. А я вважаю, що за такі речі треба звільняти людину. Це, по суті, міській раді такий керівник наніс збитки 5,5 мільйонів гривень. Спасибі вам за розмову. Нагадаю, депутат Чернівецької міської ради Василь Продан був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що дивились. До зустрічі. Дякую.